У нас є весняні меда. Вони еластичні такі, вони ніжні меда. Потім після них весна, акація, переход такий. Він вже має вкус, має запах. На крафтовому ярмарку «Медова пасіка», що триває у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана, Володимир пропонує свою продукцію відвідувачці Ірині. Мене цікавить липовий, мене цікавить липа. Скільки коштує липа? 150 літрів. Гарно. Ірина придбала липовий мед та дві медові свічки. Каже, заздалегідь готується й до нового року. Я вам просто відкрию маленький секрет. Справа в тому, що якщо я не помиляюся, наступний рік – це рік змії. То я купила сувенір на наступний рік. Ярмарок розпочав свою роботу зранку 3 серпня і триватиме до вечора, розповідає пасічник Хмельницького Володимир. Каже, бджільництво захопило його ще у школі. Наразі це сімейний бізнес. Має кочові пасіки. Зі слів Володимира, привіз на ярмарок усе, що від бджоли залежить. Мед, віск, пілок, соти. Цікавляться свічками. От сьогодні іменно свічками цікавляться. Це жінкина робота, жінка займається свічками. Я займаюся пасікою, моя робота – пасіка, бджоли. Пасічник Микола з села Гриценки розповідає, використовує будь-який майданчик, аби представити свій крафтовий мед та продукти бджільництва. Цією справою займається понад 20 років. Має на пасіці хатинки для сну на бджолах. Пасічник займається волонтерством, бере участь у благодійних мистецьких заходах. Каже, його бджілки також працюють на ЗСУ. Приїхав, щоб продати продукцію свою, тому що зараз дуже проблема з реалізацією продукції, немає збуту. Я співпрацюю з відомими артистами колективами. У мене на пасіці проходить постійно діюча акція «Імена скринька бджіл». Я називаю іменем відомих артистів «Мед від зірок». У місті Хмельницькому був благодійний концерт. То банку меду за аукціону продали за 2,5 тисячі. Кошти пішли на ЗСУ. Пасічники пропонують покупцям мед, квітковий пилок, прополісну мазь, настоянку бджолиного підмору, медові суміші, соти та інше. Софія приїхала з батьком, аби продати медові цукерки. Я робила ці цукерки з мамою і татом. Є такі котики, а є такі кружочки, є квіточки. У скраті мед і вода. Зі слів бджолярки Катерини з Богданівки, вона любить бджіл, але не є гурманкою меду. Експериментує зі смаками. З меду я ще виробляю крем-мед. Це така штука цікава. Береться мед, збивається на протязі до 6 днів. І він набуває такої кремоподібної консистенції і не кристалізується. А також можна в цей крем-мед додати різні добавочки. Наприклад, от полуничка. Це сублімована ягода, додається до меду, все натуральне. Також у мене от ще є пастила. Це теж з яблучка, з полунички, з малинки. Окрім меду, на ярмарку продавали крафтові сири, випічку, а також вироби ручної роботи. Представили свою продукцію близько 3 десятків виробників. Наталія Поляниця, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.